Дивіться, що я роблю. 6 насінинок із цієї гарбузи від цієї людини. В той рік він мені подарував, як я їздила в Київ, не в Київ, ми зустрічались перед Києвом. Він приїжджав теж, привозив мені нутрії і привіз дві прямо таких солодких, як мед, гарбузи. Ну прямо, ну дивіться, я вже всякі пробувала, а це вже таке, і такий колір в неї цікавий, якийсь зелено-сірий отакий колір, великі гарбузи такі і дуже солодкі. Я кусочок запікала, відварювала, що хоч. Одну я зразу віддала дочці, а з цією другою ще й поділилася, тому що вони великі. Насінням також поділилася, а сама в той рік не посадила. Осталося мені з двох гарбуз ось стільки. Ну як, з одної, тому що я дочці віддала, а вони віддали, дочка віддала свекрусі частину, і свекруха теж садила гарбузи. Я давала тут і сусідам, кому я тільки їх не давала. І зараз я можу ще штук 5 відділити, але людині, щоб не висилати, а людині, яка живе біля мене поруч, ну недалеко, в Рівне. Отаке. Дивіться, що я з ними зробила. Бачите? Тому що вони такі твердючі, вони, не знаю, їм дуже самим буде тяжко прокльовуватися. Я взяла 6 штучок, о, обрізала, і на годину я замочила в водичку. Зараз. Як це її? О, дивіться, в водичку замочила. Бачите, скільки тут води? О. І з медом. Тут небагато, четверта частина чайної ложечки. Оце я приносила, бачите? Я приготувала і цю перекись водорода, думала в перекисі, а потім передумала. От. Годину вони мають ці зернятка лежать тут набухають, а потім візьму намочу марлю тепленькою водичкою, волога, щоб така була волога, і переложу ці зернятка, щоб вони проростали в марлі. Їх треба, щоб вони проростали до тих пір, поки такі аж біленькі корінчики не появляться, такі пушисті, знаєте. І якщо в мене вийде з цими, я візьму ще штук 10 теж. Таку саму процедуру їм зроблю. Це займаю себе чим-небудь, тому що з 5 ранку, а зараз час дня, з 5 ранку вже четвертий раз, сьогодні в нас повітряна тривога. Так трошки, знаєте. Але нічого, я не ховаюсь. Я собі в хаті. Собі в хаті, на другому поверсі. Шукаю, чим себе занять. І надіюся, що буде все добре. Отаке. Отаке коротеньке. Як проросте це насіннячко, я вам покажу. От, але щоб ви знали, що отак можна робити. Це воно як пустить коріннячко таке біленьке, я його ще навіть на город не буду садити, посажу в стаканчики, щоб воно трошки мені в стаканчиках підросло. А може і на город, якщо буде тепло. Сьогодні вночі має бути -3. Я в шоці. В шоці через абрикоси. Їх нічим не накриєш, в мене 8 дерев, вони всі великі, всі дуже цвітуть. І хоч плач бери за ними. Але теж надіюся, що померзнуть, але щось останеться. Ну, при -3, то точно, що померзнуть. Отаке, така погода, коли абрикоси завжди виходять отаким, і мороз, і все.